Ну, власне, сказати про 24 число, ви достатньо гарну аналогію провели, як сьогодні всі відчуваються. Звичайно, що наш ранок у Чикаго сьогодні був зовсім невеселим. Усіх нас залишилися рідні, близькі у Львові. І новини, котрі ми сьогодні отримали вранці, про те, що 90% міста без електропостачання, відповідно, немає води, відповідно, немає зв'язку. І що ми спостерігаємо? Ми не спостерігаємо паніки, ми не спостерігаємо страху. Це те, що нас загартувало з 24-го числа. Це те, що ми вміємо тримати удар, що ми вміємо бути згуртованими. І до 2 годин в більшості районів було відновлено електропостачання. І безумовно, що люди знаходяться в стані, не панічному стані, а при тверезих думках і при дієвості. І що саме відбулося після 24-го числа, це величезне об'єднання українців всього світу. І так, як об'єдналися кожен у своїх громадах, кожен у своїх справах, що могли зробити про волонтерську діяльність 24-го числа, ми можемо розказати, власне, покроково, як воно все відбувалося. Скажімо, я, власне, це ресторан у кондитерської Фраєрка у Львові. І коли я 24-го числа прийшла на роботу не вийшло 70% моїх працівників. І тим не менше, ми не зачинялися жодного дня, ми були відкриті, я варила каву, мій чоловік і діти працювали в ресторані і обслуговували гостей. І найбільше, що нас здивувало, що було дуже багато гостей, котрі приходили, коли вімкнули телебачення, ми всі гуртом сіли за один стіл і дивилися напряму всі повністю події, які відбувалися, і це дозволяло нам відчувати, власне, цю безпеку, відчувати це об'єднання, що ми не сиділи кожен по домівках окремо, а ми були всі разом. І, власне, в таких об'єднаннях і виникали різноманітні напрямки допомоги, які в даний час дали, які в той час ми могли надати. Спочатку це все почалося з того, що ми готували обіди для людей, котрі пішли в тероборону, для наших чоловіків, братів. Потім ми перетрансформувалися і, бачачи потребу, що потрібно нагодувати людей, котрі без світла в східних регіонах наших перебували, ми почали робити вареники. Якщо так окреслити, близько 60-70 жінок щодня ліпили вареники і передавали безпосередньо, відварювали їх, перемащували їх дуже смачною засмаженою цибулькою і передавали на східні регіони. Це були величезні кількості, і це те, що давало нам зрозуміти, що в кожному варенику є вкладена любов. І кожен вареник, як казала одна з жінок, котра з нами їх ліпила, вона каже, це як куля у ворога. І кожен тримав свій фронт, і ми дуже тішилися з цього, що ми могли в даний момент допомогти людям, і люди відчували наше тепло. Бо найкращі відгуки і найкращий фідбек від цього був, коли наші військові, отримуючи вареники, де підписано Львів, зі сльозами їх приймали, і вони знали, що ми за них молимося, що ми за них думаємо, що ми за них дбаємо. Я ще від себе хочу додати, що від початку повномасштабного вторгнення Україна, напевно, стала феноменом волонтерства. І я є голова правління благодійного фонду «З янголом на плечі». Це є доволі знаний фонд, і який налічує близько 250 волонтерів постійно діючих. У нас є своя база донорів. У нас є база донорів, золотих донорів, донорів-тромбоцитів, тому що ми спочатку працювали ще до війни як фонд, який допомагав онкохворим діткам. І вже коли почалося оце вторгнення, звичайно, що всі благодійні організації, ми також не виняток, ми просто вклали в себе зовсім інший напрямок, до якого ми не були готові. І це допомога військовим, це є допомога внутрішньопереміщеним особам, літнім людям, тобто верствам населення, які все-таки в час війни отримали дуже, дуже багато, скажімо так, потреб.
І зараз наш фонд, напевно, від початку вторгнення жодного дня ні не спить. Деколи ми їмо, от це зараз я рахую, що це у мене відпустка, я вирвалася до Америки. Але що хочу сказати, що дякуючи тому, що ми маємо своїх представників, волонтерів у різних країнах світу, ми зрозуміли, що там, де посієш українське зерно, там виросте ціле поле. Тому що ми зараз бачимо, як наші волонтери світові працюють, як вони піднімають спільноти не тільки українців, але й тих людей, які живуть на територіях, де проживають наші волонтери. Це є Іспанія, це є Італія, це є Бельгія, Данія, Америка, Канада і багато інших країн. І ми є така величезна спільнота, яка підтримує одна одну, один одного також у всьому світі. І ми бачимо з цього всього результат. Фактично, Україна – це є країна волонтерів. І завдяки тому ми є велика підтримка нашому уряду. Я навіть, чесно кажучи, важко додати щось після вашого такого спічу, тому що дуже таких рій думок. Я вже так для себе, тепер я знайду, буду пити львівську каву, коли приїду, на якийсь пляцок синик піду до пані Лідії. Щодо волонтерства, я би хотів дійсно подякувати вам за те, що ви робите так багато. У нас тут також є дуже багато волонтерського руху, які формувалися, об'єднувалися, які також змінювалися, але вони є. Люди по-різному, вони працюють. Та ми, можливо, не переживаємо на собі всього того жаху. Ви відчуваєте, думаю, на собі. Тут спокійно, тут все працює так, slow motion, поволі живуть, але водночас я впевнений, що і наша діаспора, яка тут є, вона робить дуже багато. І ви дуже вдало підкреслили те, що ми, українці, як ті мурашки, які вміють, будучи Бог зна де, і в Україні, і в Америці, і навіть в Іспанії чи в Італії, по різних куточках цілого світу ми можемо об'єднатися і бути таким дуже нищівним ударом для Росії, де проти будь-кого. І, мабуть, це найбільший феномен 21 століття, тому що коли людство, от навіть за статистикою, ми кожен день працюємо з дуже багатьма новинами. Аналізуємо, говоримо, створюємо, ну, бо це наша така, скажімо так, робота і бажання це робити. І будь-яка нація, от вона якось так захоплюється тим, що ми робимо. І я собі деколи запитую, чому ми це, ну, типу, чому вони нами захоплюються? Вони ж можуть робити так само. Але, мабуть, той, хто проходить, як часто повторює наш єпископ Венедикт, який живе в Чикаго, він говорить про те, що той, хто проходить перший по снігу, власне, першопроходець, йому є найважче, але водночас він захоплює всіх, тому що він робить щось таке, що ніхто такого раніше не робив. І, правду кажучи, мабуть, якщо ми навіть уявимо, порахуємо, жодна країна світу не має таких волонтерів, ну, з 2014 року, які постійно, можливо, так, вони були ще невідомими, це не було так, правду кажучи, на хайпі, популярно. Зараз, ну, всі знають там того самого Сергія Притула, але ми знаємо, я пам'ятаю, ми йому донатили ще в 2015-2014 році. Той самий Кузьма Скебен, який був, ну, одним самим, їх є дуже багато. І те, що ви говорите, це однозначно так і є. Наші люди дуже самоорганізовані, і наші люди не звикли чекати допомоги від когось, вони звикли брати відповідальність на себе. І, напевно, це пояснює той феномен, що кожен з волонтерів, кожен з руху, який об'єднався, робить надзвичайно великі справи, тому що вони не чекають, де хтось щось їм кудись принесе. Вони беруть і здобувають, утримують, дістають, купують, що шукаються самі. І, власне, ця самоорганізованість, ця здатність брати на себе відповідальність і призвела до такого величезного феномену. І, окрім цього, це є, мабуть, генетично закладено у нас боротьба, і ми внутрішньо не є рабами. Ми є вільними людьми, котрі вміють будувати, знають як, і бачать оці зміни і творять їх. Тому що, якщо дивитися в пострадянському просторі, Україна чи не єдина країна, котра вміє творити за рахунок народу свою історію.
І ще хочу сказати величезні слова подяки до тих людей, які є в Америці і в Чикаго, зокрема, які допомагають. І от зараз ми почали говорити про волонтерство, і я собі подумала, насправді волонтерство зародилось ще в ті роки, коли була еміграція, перша еміграція, коли люди емігрували в Америку, в Канаду, і коли вони з Америки і з Канади допомагали своїм родичам, своїм близьким, щось передавали, знаючи, як важко, так? І це так само вже якийсь певний ген, український ген віддавання такого. І ми сьогодні згадали Пресвященного Владику Венедикта, який у нашій розмові сказав про те, що Україна зараз проходить дуже величну місію. І Бог не знає, Бог, тільки один Бог знає, що для чого нам ця місія. І вчора ми зустрічалися з Владикою Борисом Гудзяком і Владикою Венедиктом, і з отцем Богданом Прахом, ректором нашого університету, католицького університету, і ми так, знаєте, мали таку приватну розмову, в якій ми зрозуміли, що кожен з нас поставлений Богом на то місце, на якому ми зараз стоїмо. І кожен з нас має певну місію. І кожен українець має боротися зараз за цю Україну. Чи він живе в Америці, чи він живе в Канаді, чи він живе в Україні. І ми плетемо щоразу, щотижня сітку. І наймолодша наша волонтерка, вона має 2.5 роки. І от ми плетемо сітку, жінки плетуть, ми співаємо українську пісню, і та дівчинка маленька сидить і плете, вона ще навіть недобре говорить, а вона зав'язує ті вузлики на ту сітку. І ви розумієте, яка та наша нація? Коли наші діти розуміють, або може не розуміють, що вони роблять, але вони дивляться і мають цей приклад, і вони знають, для чого вони це роблять, то та нація, вона буде просто безсмертна. З величезною місією, яку ми зараз творимо. І ми все-таки посадимо всі разом то зерно. І виросте той здоровий колосок, з якого ми спечемо хліб. І цей хліб буде дуже смачний. І ми цим хлібом нагодуємо весь світ. І світ буде знати, що таке любов до своєї нації, до свого народу. Амінь. Це було дуже правдиво сказано. Знаєте, я би хотів, якщо ми вже зайшли таку духовну площину, власне, якось таке відчуття, що я це без будь-яких перебільшень, Україна зараз дійсно є таким новим ізраїльським народом. Ну, свого часу Бог вибрав ізраїльський народ, чомусь, ну, йому захотілося це зробити. І зараз ми також відчуваємо себе, ну, це гучно, мабуть, казати, вибраним, невибраним, але народ, який дійсно має багато мучеників, кожного дня практично, кожного дня невинні люди віддають своє життя на цей вівтар свободи. Не тільки заради світу. Світ, мабуть, Європа до сих пір цього не розуміє, але ми боремося не тільки за себе. І водночас пригадуються слова митрополита Шептицького. Я дуже люблю Шептицького, його життя це, мабуть, для нас, особисто для мене це є свята людина, яка своїм прикладом зробила надзвичайний великий вклад. І він говорив, що через 50, можливо, трошки більше років Україна буде зовсім нова нація. Ну, це є особливі люди, навіть дивлячись на сузір'я, не знаю, такий калейдоскоп різних світових таких світичів. І в Америці ми знаємо Мартін Лютер Кінг. Ну, одним словом, по цілому світі є дуже багато таких людей. Наші люди, вони такі далекоглядні, вони бачать майбутнє, вони працюють над ним. І свого те все, що робив Шептицький, воно, я думаю, зараз перегукується в нас. Буде перегукуватися з іншими поколіннями, які будуть після нас. Тому дякувати Богу, що є ви, дякуємо Богу, що є ми, що ми можемо бути разом і пишатися тим, що ми є дійсно українці. Я знаю, що для пані Ірини це є не перший візит в Америку, а для пані Лідії це є перший. Розкажіть, будь ласка, про свої враження про цю країну. Чи вам тут подобається і що би ви хотіли звідси привезти додому, до України? Мені, направду, дуже сподобалося Чикаго. Мені дуже сподобалися люди, те, якими людьми ми тут оточені. Вчора ми були на перелазі, і ми були, нам показали церкву, яку збудували українці. Нам було надзвичайно приємно, що в Чикаго був створений пам'ятник Небесній Сотні, перший у всьому світі.
І нам надзвичайно приємно, що об'єднується громада українська, що в єдності наша сила, що ми маємо і можемо розвивати цей напрямок поза межами України, не напрямок, а власне об'єднання, оце відбувається. Ми були дуже вражені українським музеєм, котрий є в Чикаго, де пані Марія і пані Ліда, директор музею, по крупинках збирали дуже раритетні експонати, які особисті речі Андрея Шептицького, дуже надзвичайно гарна колекція писанок. І це люди, котрі роблять фактично це на волонтерських засадах і з такою любов'ю представляють Україну тут. І нам надзвичайно приємно, що ми є свідками цього творення, і ми дуже сподіваємося, що Україна переможе, і це буде звучати у всіх куточках світу. Ми теж на це дуже сподіваємося. А власне, що би ви хотіли, ну, мабуть, для нашого українського народу взяти з Америки? Мені цікаво, чи є щось таке, що вам, можливо, впало в око, і ви би хотіли це, ну, привезти додому, поділитися з тим, сказати, о, дивіться, вони... Так і так. Мій друг один, який живе в Україні, сказав, що йому подобається в Америці те, що тут все придумано, ну, для людей. Україна зараз, я дуже тісно пов'язаний з сферою IT, і Україна, особливо Львів, це є, перепрошую, це є така своя американський захід, власне, Кремнєва долина, в якій є дуже багато IT-компаній, які роблять дуже багато різного сфери обслуговування, і вона є дуже потужна. Що вам припало до душі, пані Лідія, пані Ірина? Якщо можна так сказати, напевно, правове поле – це те, чого нам зараз бракує для того, щоб наші підприємці могли вільно розвиватися. І у нас є розумні люди, у нас є ідейні люди, у нас є, власне, те підґрунтя, з чого можна почати і розбудовувати. І ми досягли вже достатньо високого, гарного розвитку в Україні. Але правове поле – це те, що ми би хотіли, щоб воно працювало так, як тут, в Америці, для того, щоб ми мали можливість це творити і робити. Коли перебуваю в Америці, якесь таке відчуття стабільності. Це просто по відчуттях таке. Знаєте, що країна розвинута, що країна має свої закони, які люди виконують, яких притримуються. І, напевне, це також є одним з таким успіхів країни. Тому для мене відчуття стабільності – це дуже, дуже важливо. Ми зараз знаходимося в нестабільній ситуації. Навіть сьогоднішня ніч про це сказала нам. Я особисто взагалі ні одної години не спала, тому що переписувалися. Пізніше зв'язок пропав, до мене дзвонило дуже багато людей, писало, переживало, як я. Не всі знають, що я в Америці, але просто перепитувалися, як у вас, як нас. Знаєте, ця ситуація з війною, вона об'єднала людей. Є дві сторони медалі. З одної сторони наші хлопці і дівчата гинуть, і це жахливо. З іншого боку, ми об'єднуємося навколо певної ідеї, навколо своєї національної ідеї. І дуже би хотілося, щоб наша країна все-таки перемогла ворога, і щоб ми все-таки дійшли до тої стабільності, де би ми могли спокійно спати, спокійно їздити в гості один до одного, спокійно дзвонити, не переживаючи, щоб ми розуміли про те, що ми маємо захист в своїй країні. Ми віримо, я чомусь навіть не то, що віримо, а переконаний в тому, що так і буде, тому що маючи таку потужну армію, я навіть це точно не друга, це, мабуть, найперша армія світу, яка може дати прочухана будь-якій, не знаю, масі людей, які вважають себе армією. Ну, але не про це. Вони нам якраз гарантують цю і стабільність, і це спокійне майбутнє того всього, що ми будемо мати в усіх значеннях і сенсах цього слова. Віримо в наші ЗСУ, і я думаю, що, як ви, власне, сказали, на всіх фронтах намагаємося їх підтримувати і підтримувати одне одного. Я вам дуже дякую за ваш час і, мабуть, так, прошу. Я ще, власне, хотіла сказати, що ми, українці, ми цілковито не агресивна нація. І нас говорять так, що ми можемо бути за плугом, ми можемо
опрацьовувати свою землю. Ми можемо гірко працювати над своїми бізнесами і над своїми напрямками, але коли нас дуже розізлити, ми залишаємо цей плуг, і тоді гіршого воїна, як українець, немає у всьому світі. Так. І це так правда. Однозначно. Я казав, я пригадую нещодавно Сергій Притула, каже, що який би там не був професійний військовий, який там, можливо, все життя там воював десь в Сирії, хто знає де, де вони робили, власне, свої злочини, немає страшнішого ворога для них, як наш якийсь дядько Толік з Варшик, який має там 40+, відірвав його від сім'ї, від... він просто хоче жити, там, не знаю, їздити на дачу, і тут він бере автомат, іде давати тягла росіянам. Дійсно, це є чиста правда, і віримо. Дивіться, зараз почався збір Притула Стерненко на дрони камікадзе, на помсту, так називається збір, то буквально Сергій Стерненко ділився, що за одну годину зібрали 10 мільйонів гривень. За одну годину. Тобто за перший мільйон було зібрано за 7 хвилин, чи так, ні? Це другий мільйон. Вже на даний момент 64. Навіть більше, тому що Притула має 80 з чимось, назбирав Стерненко 20 з чимось. Вже є. Одним словом, я думаю, що ми купимо або ще один супутник, або ще якийсь супутник камікадзе і кинемо на Росію. Ще, будь ласка, поділіться своїми прогнозами, власне. Як ви думаєте, як довго, власне, триватиме війна? Тому що кожного дня в нас в студії на хвилі 12.40 АМ, це нагадування для наших радіослухачів, у нас точиться дискусії, ми спілкуємося з різноманітними спікерами, які діляться своїми опініями, своїми думками. Як ви, власне, переживаєте ці події і як ви думаєте, коли це вже, коли ми дійсно здобудемо нашу перемогу? Ви знаєте, вчора при розмові з паном Борисом Гудзюком, владикою Борисом Гудзюком, було задано питання, як ви бачите вирішення війни, як ви бачите нашу перемогу. І насправді я ще не чула думки, як саме маємо перемогти, яким чином це саме буде. Але ми всі віримо в перемогу, і це дуже правильний напрямок. Ми повинні візуалізувати, ми повинні знати, вірити, як це буде, і яким чином ми маємо це все відновлювати. От, власне, як ми маємо відновлювати Україну, це те, про що ми повинні думати зараз. Бо коли ми переможемо, ми вже будемо на шляху до відбудови і на шляху до відновлення усього. Ясно, що хочеться сказати, що якнайшвидше буде перемога, але передбачити людину, яка керує в Москві, яка не тільки він один, напевно, керує, і яка, напевно, не сповна розуму, тому що такі речі, ті, що він робить, це не може робити здорова людина. Ми не можемо передбачити дії такої людини. Але, як Лідія вже сказала, ми маємо право вірити, ми маємо мати сильну мотивацію, ми маємо вірити в Бога, маємо знати про те, що на все воля Божа є, маємо об'єднуватися, і це дуже важливо. І я хочу зараз звернутися до українців, які живуть в Америці, і не тільки до українців, а до всіх людей, які співпереживають усі трагедії, яка відбувається зараз на Україні, які думають про Україну, які хочуть чимось допомогти, що будь-яка ваша допомога, вона дуже-дуже важлива. Чи це якась копійка, чи це долар, чи це думка про Україну, чи це молитва, чи це якась передача. Зараз не може людина в світі залишатися осторонь від ситуації, яка відбувається в Україні, тому що це війна не тільки України, це війна цілого світу. І коли Україна переможе, переможе цілий світ. І зараз йде боротьба, дуже сильна боротьба між добром і злом. І якщо на стороні добра об'єднається більше сил, добро переможе. Тому, дорогі слухачі, дорогі глядачі, якщо ви нас бачите, ми вас дуже-дуже просимо і благаємо, хто чим може, хто як може, допомагайте будь-якими каналами, будь-якими зв'язками. Ми за все вам дуже вдячні. Українці дуже вдячні Америці за те, що вона підтримує Україну. Українці дуже вдячні полякам за те, що підтримують.
ми бачимо, як формується суспільна думка і світова думка тих країн, які спочатку нібито стояли на стороні Москви, а зараз переходять на сторону України, тому що вони насправді бачать цю правду. Якщо ми всі разом об'єднаємося, ми переможемо швидше. Тому в нашому об'єднанні є сила перемоги і є успіх нашої перемоги. І будучи тут, ну, моє серце просто переповнене вдячністю до вас, до вашого радіо, за те, що ви розповідаєте про все, що зараз відбувається в Україні, за те, що ви нас запросили, виділили для нас час. Це все пан Володимир. Дякуємо пану Володимиру, дякуємо взагалі вашій команді за те, що видається газета. Ми вчора почитали цю газету, ми побачили, наскільки там тепло пишеться і про Україну, і про потреби України. Ви розумієте, що це все спільна праця? Погоджуюся. Абсолютно. Я вам, ну, ми говорили з пані Лідією, з пані Іриною перед етером про те, що вчора відбувся Чикаський марафон, і я розповідав, що жодного російського прапору не було. Було дуже класно, що не було окупантів. І я біг вчора, такий вам покажу, на кидці Колмі Макіївка. Так, ага. Тобто, і це було таке нагадування про те, що багато українських місць є до сих пір окуповані. І біг спеціально, от ми знаємо, є лінія, з двох боків є люди. І дуже багато людей, власне, звертали увагу, і кажуть, о, Україн, вау! Типу, і це було так, знаєте, до сліз, ти береш такий, так, відчуття дуже різні. І те, що ми дійсно робимо на всіх фронтах, те, що ми можемо бути корисними і доносити нашу правду, те, що ми є живими, те, що ми боремося, те, що для нас є небайдуже, це є надзвичайно, мабуть, важливо. Дякую вам. Дякую. Знаєте, не хочеться прощатися, тому що так би говорили і говорили. Я для себе якось так вже визначив, що коли я от приїжджають люди, ну, не знаю, там хтось на кілька днів, хтось просто приїжджає, хтось переїжджає сюди, відразу відчувають, от вас відчутно такий львівський акцент. Я вже знаю, що ви можете нічого не сказати, просто добрий день, або як це маєте, все. Це вже для мене якось так. Я сам з Тернопільщини, і в мене трошки інша вимова, і, але тим не менш, ми є всі українці, ми є дуже різними. І, мабуть, і в світі, наша краса. Так, особливість, Божий задум, власне, що кожен є унікальний. І що мені так ще нагадую, мабуть, на кінець скажу те, що для нас було, особисто для мене, дуже промовистим був оцей випадок з Ілоном Маском про Крим і його ідейність. Мабуть, те, що, як написала одна моя знайома, це є такий великий ремайндер, нагадування про те, що не повинно бути зараз ідолів. Зеленський, Порошенко, ще хтось. Є одна Україна. Якщо ми будемо об'єднуватися довкола нашої ідеї, довкола одної спільної мети, то, ну, ніхто не переможе. Тому що для Путіна це було б ідеально роздробити, пересварити і поступово він так і планував. Розділяє і володарює. Тому ми будемо триматися вкупі. Дякуємо нашим львівським гостям, львівським паням за те, що ви завітали до нас, волонтерам, представникам і амбасадорам славного університету, Українського католицького університету. Дякую, що ви знайшли для нас час. Ми будемо дуже сподіватися, що ми неодноразово будемо ще з вами спілкуватися, підтримувати зв'язок. Для мене особисто було дуже приємно, що ви завітали до нас, поділилися і дуже тепло якось так, знаєте, вийшла наша бесіда. Дуже дякуємо. І настає час, як писав, як говорив Степан Бандера, що на заклик «Слава Україні!» весь світ буде відповідати «Героям слава!» Хай так і буде. Амінь. Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав, казав також Бандера. Дякуємо вам. З нами була пані Ірина Плахтій, пані Лідія Лукович, як я вже казав, представниці УКУ і великі львівські волонтери. Дуже щиро вам дякуємо. Ми рухаємося далі. Повернемося до вас після невеличкої музичної паузи.